Велике будівництво у Чернівецькій області. Міст демонтовано. І тепер люди мають робити величезний об'їзд. Хто за це має відповідати? Так звана тимчасова переправа. Знущання над людьми. Нас влада не чує. Абсолютний хаос. Вітаю! Мене звуть Віталій Яремчук, і сьогодні ми поговоримо про так зване велике будівництво у Чернівецькій області, зокрема про Глиницький міст Чернівецького району. Отож, на перший погляд, це добра ініціатива. Капітальний ремонт моста, який не було відремонтовано впродовж багатьох років. Але чому проєкт, який коштує нам з вами 182 мільйони гривень, зараз виглядає як абсолютно аматорство, непрофесійність, ба більше через халатність Зе-команди місцеві жителі більше ніж впродовж одного року страждатимуть. Село Глиниця Чернівецького району Чернівецької області. Людям вірвався терпець через абсолютну халатність, непрофесійність Зе-команди та так званого великого будівництва. Отож, було проведено тендер в травні і укладені угоди з підрядником. І цікаво, що угодою капітальним ремонтом 182 мільйони гривень не передбачено жодної конструкції для нормального сполучення обох берегів річки Прут. Тобто капітальний ремонт відбудеться, але жодної переправи не було передбачено встановлення. Окрім того, була намальована так звана схема об'їзду, одна з яких пролягає через села Біла, Стрілецький кут, Ревне, окремі ділянки якої не те, що в незадовільному стані, вони в аварійному стані. Люди налаштовані рішуче, оскільки частина сіл, як Стрілецький кут, Біла, які завжди потерпають від повеней, де інфраструктура насправді в жахливому стані, руйнуються їхні будівлі. Ну хто прийняв таке рішення, я не можу назвати, розумієте, грубо, розвалити міст і не побудувати переправу. Зазвичай будують перший раз переправу, потім... Однозначно, так. А це що зробили? Відрубали 4 райони від життя. Це не проблема Глиниці, Драчинець, це є проблема 4 районів. Проєкт, відповідно документація та додаткова угода від 17 вересня 2021 року передбачає календарний план фінансування проєкту реконструкції. Отож, у 2021 році з бюджету мало бути виділено 98 тисяч гривень на проєкт. Що ж мали виконати підрядник? Він мав провести організацію дорожнього руху на період будівництва. Тобто жодного демонтажу мостового полотна, жодного демонтажу будов не повинно було відбуватися. Натомість, що ми бачимо сьогодні? Міст демонтовано, відповідно, абсолютний хаос, який створили цим владна команда, оскільки це викликало обурення місцевих людей. Люди не розуміли, в який спосіб, якими дорогами вони повинні об'їжджати. Тут є суми, тобто як вони розраховуються. От є... А де об'їзний? Цей завалив, а той другий. А його просто не передбачили. Ага, а за що він до школи кінчали? Цей міст ми ще не отримали ні копійки, нема взагалі фінансування на будівництво цього моста. Ми вийшли зараз постанови Кабінету міністрів, оце з буквально 3 дня, як вони з'явились на сайті, то дивлюсь, немає наших об'єктів включено постанови на фінансування на цей рік. Можливо, потім будуть якісь додаткові. Та працює над цим замовники, маю на увазі. Цікавою особливістю є це так звана тимчасова переправа, яка була побудована для потреб підрядника. Про це Зе-команда чудово знає, і служба автодоріг у Чернівецькій області неодноразово про це наголошує, що рух цією тимчасовою переправою заборонений для місцевих жителів. Натомість Зе-команда в Чернівецькій області активно вихвалялася нею і продовжує вихвалятися, ніби це як вирішення проблеми, вирішення таких недопрацювань, які були допущені при розробці проєктно-кошторисної документації. Але насправді це не вирішує проблему, і, можливо, свідомо або несвідомо вони наражають людей на небезпеку, показуючи цю переправу як альтернативний проїзд. Теоретично ніби сполучення є, тому що є схема намальована, а якщо взяти практично, то у нас немає сполучення
ні Драчинці, ні Глиниця, ні вищі села, які йдуть туди, вони не можуть добратися нормально на той бік. Є люди, які працюють по Мамаївській трасі, які ходять на роботу. Вони фактично в цих умовах посткарантинних, зараз є можливість працювати. Вони залишились без можливості добратися до роботи. Що в цей час робила команда Європейської солідарності? Зокрема, наша команда в Мамаївській сільській раді на чолі з керівником фракції Романом Рудиком ініціювала постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Що встановила комісія? Це були акти обстеження технічного стану житлових будинків, якраз дорогою, яку зазначав раніше, через села Біла, Стрілецьке, Кут, Ревне. Також комісія депутатська встановила, після закриття мостової споруди в селі Глиниця збільшився автомобільний потік через зазначені села. Хто взяв на себе злочинне рішення перед зимою валити міст і хто за це має відповідати? Зробили якусь переправу, халтуру зробили, як ми вважаємо, на гірській річці. Як вода піднялася, переправи нема, люди відрізані від робіт, іде зима, іде треба платити газ, світло. Люди не бачать завтрашнього дня. Насамперед пришвидшився диференціальне осідання поверхні землі. Окрім того, збільшення автотранспорту на зазначеному автошляху несе загрозу життю, здоров'ю дітей та дорослого населення. Зокрема, на зазначеному автошляху розміщений Стрілецько-Кутський опорний заклад 1-3 ступенів. Окрім того, були численні депутатські звернення нашої фракції в Чернівецькій обласній раді, зокрема Оксана Палійчук 23 жовтня 2021 року зверталася до голови Чернівецької обласної державної адміністрації Сергія Осадчука, де вимагала одного – те, чого вимагають місцеві жителі – це безпеки та комфорту, які пов'язані з ремонтними роботами. Депутатська фракція Європейської солідарності в Чернівецькій обласній раді звернулася до голови Чернівецької обласної державної адміністрації, відповідальності якого і є фактично оця вся реконструкція, до президента, до Кабінету міністрів. Було зініційоване депутатами від Європейської солідарності звернення і протокольне доручення. Знаєте, яка відповідь? А відповіді ніякої. Вони просто проігнорували нас. Окрім того, депутаткою Чернівецької обласної ради, фракції Європейська солідарність Оксаною Палійчук було ініційоване протокольне рішення Чернівецької обласної ради про заходи щодо недопущення руйнування будівель місцевих жителів з сіл Біла, Стрілецький Кут, Ревне. Протокольне рішення також було проігнороване. А чим ж весь цей час займається За-команда? Перше, вони робили вигляд, ніби все добре, проблеми не існує, ігноруючи численні акції протестів місцевих жителів. Згодом, після того, коли нам з вами вдалося надати загальнонаціонального розголосу проблемі, коли ви активно поширювали прямі ефіри з акцій протестів, і одне з відео це якраз було про те, як автомобіль Нива, проїжджаючи через так звану тимчасову переправу, яку активно рекламують і показують як можливість вирішення проблеми За-команда, злетів, тобто під сильною течією гірської річки Прут, автомобіль знесло відповідно в яму, і цей ефір набрав велику кількість переглядів і набув резонансу. І після цього насправді чиновники звернули увагу і сказали, так, можливо, проблема існує. Але після чергової акції протесту 5 січня речниця служби автодоріг Чернівецької області Наталія Гатеш зазначила наступне. Для селян є спеціальна схема об'їзду. Проте зрозуміло, що за цим стоять політики, а тому селяни слухають їх і виходять мітингувати. Для того, щоб відповідно писати про таке або зазначати про таке, щонайменше варто взяти участь в акціях протесту і пояснити це місцевим жителям. Пояснити, чому ж проєктом за 182 мільйони гривень не передбачено абсолютно жодного комфорту для місцевих жителів. Ми, усвідомлюючи те, що місцева команда в області, За-команда абсолютно ігнорує наші звернення, звернулися до фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді України, зокрема до народного депутата Олексія Гончаренка,
Відповідно, депутатське звернення від його імені було направлено до прем'єр-міністра України Шмигаля. До мене звернулася Чернівецька обласна організація Європейської солідарності з проханням допомогти в питанні по відбудові і ремонті моста в селі Гліниця Чернівецької області. Цей об'єкт передбачає програма так званого великого будівництва, але запланували ці роботи таким чином, що це створює колосальний дискомфорт і проблеми для місцевих мешканців. Міст, який згідно плану робіт мав бути зруйнований у 2022 році, його зруйнували вже в листопаді 2021 року. І тепер люди мають робити величезний об'їзд, ділянки якого певні ділянки взагалі знаходяться в аварійному стані. Фактично майже рік люди не будуть мати сполучення через річку Прут. І це передбачає проект за 182 мільйони гривень. Тобто жодного якогось тимчасового засобу вони не передбачили. Та конструкція, яка є сьогодні, нею користується тільки підрядник і забороняє користуватися нею місцевим мешканцям. За зверненням чернівецьких однопартійців я звернувся до Кабінету міністрів України з відповідним депутатським зверненням. На цю хвилину ми отримали поки що тільки 2 відписки, але будемо боротися далі. Ми отримали наступну відповідь. На ваше звернення щодо спорудження мосту через річку Прут повідомляємо, що Мінінфраструктури разом з Укравтодором та Чернівецькою обласною державною адміністрацією доручено опрацювати порушені питання. Згодом ми отримуємо іншу відповідь від міністра інфраструктури України Кубракова, який повідомляє з огляду на необхідність додаткового вивчення порушеного питання. Відповідь на ваше депутатське звернення буде надано додатковий строк, оскільки їм знову потрібен додатковий час. Насправді команда Європейської солідарності, якби це не висвічувала, якби не показувала і ваша активність не була з команди, і далі би це замовчувала. Тобто впродовж півроку вони абсолютно ігнорували ситуацію, а зараз роблять вигляд, ніби це зненацька почались сувні роботи, ніби зненацька не було побудовано тимчасової переправи, яку і не планували будувати, а та, яка є можливо для використання лише для місцевих жителів, і заборонений проїзд для звичайних жителів, про що наголошує неодноразово служба автомобільних доріг в Чернівецькій області. Ми чудово це все розуміємо, але разом з командою ми продовжуватимемо наполягати на своєму і підтримувати місцевих жителів. Міст, тимчасова переправа для нормальної життєдіяльності, для нормального сполучення повинен бути побудований, оскільки багато місяців місцеві просто страждають, і страждає соціальна інфраструктура. Наприклад, доїзд швидкої медичної допомоги є надзвичайно ускладненим. А зважаючи на пандемію коронавірусу, актуальність цієї проблеми лише зростатиме. Ми й надалі будемо використовувати всі правові механізми та впливу на Зе-команду і відстоювати права місцевих жителів. Ми тут як на острові. Квартал триває. Стидно просто, що Україна така наша багата, і ми такі забиті всі мозгами. Підписуйтесь на канал Чернівці Лайв, щоб отримувати найсвіжіші новини. Стежте за оновленнями. До зустрічі!